надходить від незнання того, що ти робиш. Уоррен Баффет. Біржові університети на Бізнес Радіо. У середу з 10 до 11, у четвер з 8 до 9. Наші знання збагачують. Реклама Бізнес Радіо. Зростання інвестицій в агросектор через злиття та поглинання, альтернативи фінансування сектору, ефективне виробництво в умовах падіння кредитування, ключові питання інвестування в агросектор України, конференція «Аграрні інвестиції», МТР, 8 листопада, Київ, Президент Готель. Реклама на Бізнес Радіо, 537-3737. Куда, блядь? Ай, ще, блядь, шокі.